Українські миротворці в Демократичній Республіці Конго врятували іноземного колегу. Операція була складною, в країні точиться громадянська війна. В яких умовах доводиться виконувати свої обов'язки нашим військовим, бачив Геннадій Вівденко. Околиці міста Букаву на сході Демократичної Республіки Конго. Гори оповиті димом від багать. Місцеві селяни перепалюють пальми на деревне вугілля. Це єдиний заробіток у місцевості. Досвідчені українські вертолітники діляться досвідом із новачками. Наших бійців тут 250. Чи не найбільший загін під егідою ООН у світі. Новачки вивчають незвичні маршрути на висоті 2-3 тисячі метрів над рівнем моря у далекій країні. Безпеку майже всього регіону на сході Конго забезпечує 18-й окремий вертолітний загін України. 3200, Это 2600 сделаем, и потом 300. То есть у нас раз, два, три. На аеродромі в Букаву за кілька десятків кілометрів на південь зібрався майже весь український флот гелікоптерів. Попереду виконання бойових завдань. Зокрема, із переміщення груп спецпризначенців із таких самих місій із Індії, Південно-Африканської Республіки, Пакистану, Сенегалу та Малаві. Насамперед, перебазування загону марокканських спецпризначенців із бази на озері Ківу – до населеного пункту в районі озера Танганьїка на кордоні з Руандою та Бурунді. Ще посчитаємо, порахуємо, будемо рахувати. Наскільки багато сьогодні завдань на цей день? Ну, сьогодні завдання не сильно складні. Таких польотів, вірніше завдань, точніше завдань, ми виконуємо сьогодні три завдання таких по перевезенню контингентов. Взагалі всі контингенти і місії ООН є, так скажемо, побратимим, тому що всі ми несемо мир та стабільність в тому регіоні, в якому ми знаходимося. Міцна дружба, чудове співробітництво. Я дуже радий засвідчити це. Ми робимо якісну роботу. Працюватимемо разом і в майбутньому. Це бойова допомога українських миротворців в місії ООН в Республіці Конго. Зараз ми перевозимо 10 марокканців з такого ж контингенту на іншу точку в іншому регіоні. Це основна робота військово-транспортних літаків України тут, в цій території. Потім так само перебазують ще 20 американських бійців. Роботи у вертолітників вистачає. Головна причина перебування українського контингенту тут – прохання ООН стабілізувати ситуацію на сході Конго. Наші відповідають за вертолітну підтримку, як вогневу, так і транспортну. Під час одного виліту ми нарахували понад 10 знищених терористичними угрупованнями містечок. В Україні, за даними ООН, близько 5 мільйонів внутрішніх переселенців. А це один із таборів для них. Зараз наш контингент бере участь в операції «Скорпіон» під егідою Об'єднаних Націй. Кілька разів застосовували з вертольотів бойове озброєння, гармати і некеровані ракети, оскільки почастішали збройні напади на мирні поселення і заклади місії ООН у містах на сході Конго. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов. Подробиці телеканал «Інтер» із Демократичної Республіки Конго.